Так. Що ми робимо? Де ми були? Отут ми були, да? Щось мені не подобається, що цей дістрикт статус, блін. До того, як я тут почала щось робити, він був healthy, а тепер він stable. І це типу гірше. А що? Що я роблю? Де я? Я в лікарні. Окей. It's okay. Єй! Богдан, привіт! Тайлер, привіт! Ася, привіт! Тобі не вистачає гівки, де бо цілується. З ким? Ого, прививки. Хорошо. І що тут відбувається? Мені треба вилікувати чувака від головного болю. Було б, звісно, непогано. Цього чувака треба вилікувати від втоми, мігрені і бронхіту. З нами, зі всіма одночасно, зі світом поцілується. Що ти робиш, крім того, що ти цілуєшся з усіма? Це Володя фрі чат. Ну, якщо Володя не знайдеться посилання, то Володя фрі. Він ще до мене, до речі, ні разу не приходив. А я не вмію робити від головного болю ліки, да? Що в мене взагалі є по ліках? Cold, анемія, фатіг. Бронхіт треба було зробити, да? Давай. Володя невдачня скотиняка і це норм, да? А що зробити? Так, треба було бронхіт зробити. Ай, фатить. І проаналізувати пробу цього розвана. Це румунський чоловік, якому я робила операцію, і ми його випадково вбили. І це було дуже страшно, тому що мене не попереджали про те, що ти зараз будеш робити операцію. Можливо, невдало. Але я хочу вірити, що там просто по сюжету я його би вбила і що так, коротше, треба. Але це все одно було дуже страшно, можете глянути на минулому стрімі. Симулятор операції. Тобто, да, блін, коли тобі пропонують на вибір зробити трахіотомію або що-то там іще, і ти, блядь, українською цих слів не знаєш, і що вони значать, і що вони англійською, їх ще треба прочитати. Радий тільки, що, знаєш, таймера немає на вибір в діалогах, того що, блядь. В Докторі Хто була така серія. Мені здається, Богдан, знаєш, ти в будь-який чат можеш в будь-який момент увірватися, сказати, що в Докторі Хто була така серія, і це буде правда. Ну, все пропустила. Ну, Ася, ну, блін. Я можу голосніше в чаті кричати про те, що... Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Scows. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. В нього... ну да, логічно, ти пишеш книжки, поки я стріплю. Ну, блін, дивися в записі. Або не дивися, як хочеш. Там було не пробиття трахеї, в нього просто був грип, але то був якийсь дуже дивний грип. І... в смысле... тут... Да, я зараз збігаю, спробую врятувати цього чудака, того що тут є така неприємна штука, що якщо знайти дамзель в біді, ну або не дамзель, а просто будь-якого цивіла,
і його не врятувати, то він на наступну ніч помре. І от оскільки я цього чудика вже знайшла, то треба його вже врятувати, незважаючи на те, що я 10-го рівня, а там чудики стояли, здається, 16-го. Це я, типу, дуже велику дурню зробила, що так його цей. Ну, вже що ж. А от 11-го і 10-го рівня чудиків я можу попробувати побити. Хтось же має писати книжки. Ти офігенна молодець, що ти пишеш книжки. Просто я не знаю, як взяти час на все. Ой, ні, це я дарма зробила. Просто ще зроблю. Ой, а чого вас так багато? А чого на мене ніхто увагу не звернув? Аж обідно якось. Ладно. Я ще хочу туди йти. Це 3 трофеї. Ладно, я встигла забути, куди я йду і що відбувається, тому я просто сюди я не можу зайти, не можу. Dead inside. Ні, ну якщо вже dead, то вже якби і не треба. Що це за прекрасні звуки? Ладно, я взагалі йшла рятувати... Ага, кудись сюди. Сюди кудись, да? А, ось 16-й. О, блядь. А я собі ультимейт не прокачала. Як ви думаєте, я його закоцую? Ну, хорошо, дивіться, їх 3. В принципі, вони не звертають уваги. Але не можна когось... Блін, хто би знав, що я... Ну, блін, давай, ти ж уже останній лишився. Все? Да? Фу! А що, я можна було просто на 10-му рівні завалити чудаків 19-го і не померти? Ну ладно, тут один був 19-го, двоє було 16-го. Да, Богдан, це в грі таке страшне. А що, реально у тебе за вікном такі жалкаші? Тобі подобається, як ці двоє стоять, чекають, поки я кров вип'ю? Да. Так само, як я чекаю, поки вони встануть, якщо, типу, вони десь... ну, коротше, якщо вони впали, то я чекаю, як вони встануть, я не можу їх ударити. Так от вони чекають, як я нап'юся. Хоча теоретично, так якщо подумати, це ж, блін, найофігенніший момент, щоб мене покусати чи побити, того, що я ж, типу, присмокталась. Жалкаші. Да. Столик в дворі, який зайнятий 24/7. Ну, блін, може в них там почесна варта. Може в них колись за цим столом помер товариш, і вони тепер в пам'ять про нього тримають там почесну варту. Ні? О, дивіться, алкаш, він теж п'є. Ви чули, як він відригнув? Бо я чула. Are you all right, sir?
What are you doing in a place like this? I'm not sure that's any of your business. I hope you realize that staying here will put your life at great risk. Pah! I'm not afraid of these guards of Priwen, or whatever these thugs call themselves. I can still kick some respect into those youngsters. I wasn't specifically Да, я referring to помітила. them, but are you really after these men? Why? They took my boy! I've had no news since he joined that crazy gang. So I decided to come and find him myself, to get some answers. I see. But as I said, your life is at risk if you stay here. And I'm not referring to the gangs either. You should leave, sir. Well, this part of town used to be nicer, let's say. Perhaps you're right. This isn't the best way to save Andrew. Так, мені тепер треба буде спасти цього чудака? Чи що? Що ти взагалі? Ти... Блін, хто взагалі? Я підказку якусь про тебе знайшла. А, він сина шукає, а син в цій. Лост, що значить, ладно. То я потім розберуся. А, оце ці. Хорошо, ладно, пока. Що така мамзелька, як ви, робить в місті, як це? Я роблю хлюб-хлюб і кусь-кусь. Але трохи обідно, що ти Джонатана назвала мамзелькою, ну. Так, ні, там на другий поверх. Тут у вас є що взяти? Ну, 14 шилінгів, це прям непогано. Що ще у вас є? А, ти мужика питала. Ну, він шукає новини про сина. А я роблю кусь-кусь і... А, це його син, ні? Dear Mother. Що би зі мною не сталося, я пам'ятаю, що твій син тебе любить. Я знаю, що ти не схвалювала то, як я жив свою жизнь, та я не змінюся. Я народився і виріс в цій частині міста, і я терпіть прям не можу, аж трясет від того, що відбувається в цьому районі з людьми, яких ми знаємо. Я не ще... Що там ж гримить? Блін, я ж читаю. Я зробив terrible decision, прийняв жахливе рішення, повстав проти когось там, і він чекає на помсту, але він готовий, завдяки тобі. Я завжди любив читати, що відбувається. І тепер він готовий до рішучих дій і цитує Етьєн Батьє. Вони здаються високими, того що ми на колінах. Я більше не буду стояти на колінах. Мамо, я збираюся встати будь-якою ціною. Що? There is a name engraved under the blood on the back of the case. Jack Gillingham. Maybe I should return this watch to his family. Інтересно. Ну ладно, піду, розкажу його мамі, що її син більше не буде довбойобом. Так, здається, тут все. І раз я вже прийшла сюди робити рандомні квести, в той район, в який мені треба буде в наступному сюжетному квесті. Може я піду ще щось пошукаю. З investigation. Де Грейвді? Та ну нахер, тут далеко. І це далеко. А, це сране намисто я вчора, ну не вчора, а минулого стріма шукала дуже довго. Хорошо. А тут аптека треба було чоловікам сходити. О, аптека недалеко.
Пішли в аптеку. Розкажіть, як у вас справи? Улюблені дві людини. Ні, казалось. Сюди. От де ти кричиш? О, привіт. Справи гаразд. Це хорошо. Ти один, вас двоє. І ви з резистом на мій скіл, да? Прекрасно. Прекрасно. Ну, я... Спиною не повертайся, ти гліно. Ну, що тут басяк? Це типу вампір якийсь чи що? Ой, мені здається, треба похилитись. Давай, туф! Це було якось складно. Що відбувається? Чисто мені ніяка сумочка не впала, блін. Ой, якийсь новий плакат. Я такого ще не бачила. Prevent disease. Ага. Не плюйте, не чхайте, не кашляйте і не розповсюджуйте грип. Ну, в принципі, логічно. А то що тут заходять, кашляють? Ти будеш відповзати, писатись. Ну добре, я була рада тебе бачити. Дякую, що ти зайшла. І... Мені здається, що це аптека, і якщо біля неї були якісь босяки і були якісь скали, то напевно вони, ну, з якихось важливих причин не доставили інгредієнти. Тут трупак висить. Ага, з моїм замовленням. Медичний опіум, содіум і гіпохлорид. А лишилося фармацевтів в чаті? Ні, ну добре. Opium is one of the main ingredients of Strickland's medication. Never a good move. Та він же ще маленький, він же ще тупий. Або ні. Що тут? Де я? Ай, ладно, пішли додому. Ти йдеш додому, да? Ой, я так типу через річку. Прикольно. Це я... Да, це я вже вдома. А тут ще знову будуть ці маленькі скалики, да? Ні. Я вже всіх повбивала. Такий є в лікарні хто? Опіум чи гіпохлорид? А Стрікланд був...
Круто. Да. Так, а що, а як я можу це зарізовувати? А, просто я можу сказати. Хорошо. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? Плакат. Може був, да, я просто не пам'ятаю. Це криваве бачення переносить в нуарний фільм, і, о боже, як різко почалася музика. Тут ти кожен раз, як заходиш через ворота, вони зразу починають струнні грати. Просто, знаєш, така музична розтяжка стоїть на вході в лікарню. What do you think of Dr. Ackroyd's aversion to modern medical methods? It's a shame he's so narrow-minded. Dr. Swansea taught me that science is about exploring uncharted territory. I'm convinced that's true. With the influenza and all that's going on, you should put your differences aside, don't you think? Why is it so difficult to work together? I believe that if Dr. Ackroyd had been the one to discover the transfusion process, he would be the first to recommend its use. So you believe it's just a question of jealousy and pride? Dr. Ackroyd is as proud as he is blinded by his obsolete concept of medical science. Ого. Tell me, Thoreau, what's the real cause of your dislike for Dr. Ackroyd? He refuses to admit that your blood transfusion technique is the only way to save Mr. Fiddick. I'm convinced we must use it. What Dr. Ackroyd really said is that you lack the skill to perform this operation efficiently. Is there anything you have to say about this? It's a false conceit. Dr. Ackroyd secretly envies your reputation. His jealousy blinds him. I'm not the real target here. Мені здається, вони просто обидва мудні. І краще я зроблю цю операцію, і все буде нормально, бо, ну, типу, це ж моя техніка переливання крові. Взагалі я не розумію, чого Теслі, який поранив собі руку, треба переливання крові. Але ладно, я ж не лікар. I located the shop, but it was vandalized, and the owner is missing. All I found was your order. I was afraid of such bad news. People are so desperate they're ready to burgle a shop for drugs. That's quite a list you ordered. Opium, sodium hypochlorite. It can't be just headaches you're trying to cure. This dreadful influenza, of course. I already ran some tests on hopeless cases. Without success, I must admit. Do you realize you could create a lethal poison without the correct dosage? Then there are the legal ramifications. Is this not true of any medical substance, Dr. Reed? However, if you would agree to improve it, I'd be glad to accept your help. As long as you promise to be scrupulous with your experiments, I may try to gather these substances and even help improve upon the mixture. That's all I'm asking for, Dr. Reed. That's all I'm asking. Ого. I want to know about these secret tests you run, and if they can save people from this epidemic. Speak to me now, Thoreau. I know I may sound presumptuous, but I'm just following your steps, Dr. Reed. I'm casting away the shadows of ignorance by daring to face them. Self-confidence is essential in our line of work, my young colleague, but only if tempered with the correct amount of cynicism. But you never doubt yourself, Dr. Reed. I've read all your articles and books. You performed the most daring research during the war. Блін, так ти спочатку сумніваєшся і ссишся, а потім щось робиш, воно виходить, потім пишеш, який ти молодець. Ну, типа, це ж так працює, ні? Мені здавалось. Don't you think we have enough work already? Perhaps now is not the best time to be chasing shadows. Chasing shadows, really? It's funny those words coming from the only doctor here who has spent more time outside this hospital than in. Ні, може я зараз роблю дуже погано і гроблю молодое дарування, ну що я... Goodbye, Dr. Strickland. Треба щось іще з цим, напевно, з другим I can't лікарем. let Strickland put his patients at risk with opium. Perhaps an adjusted formula will deliver more of a placebo effect. Хорош.
You always knew the words to calm the I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you think Dr. Strickland has any chance of curing the Spanish flu by himself? His wish to cure the sick is not driven by pride, but by an idealistic view about our mission here. Honestly, I don't know which is worse. You consider him a good practitioner, yet you will not report his methods. Strickland may be a rival, but I will not use dirty tricks or regulations to prove him wrong. We are doctors, not politicians. Блін, я не знаю, він якийсь вроді мерзкий, але чим далі, тим більше я починаю його поважати і вважати, що він норм чувак. Це так дивно. Thank you for your time. We'll talk later. But in the circumstances, I'm willing to give you the benefit of the As doubt. for me, Ну, куди він пішов? Ну, той перший лікар. О, Good evening, Dr. And good evening to... Did you know Dr. Ackroyd never reported your experimental research, despite the fact he doesn't agree with it? Really? I didn't suspect he knew about my work. I must confess I am surprised. Perhaps he thinks you should realize for yourself the danger of what you're doing. See how condescending he can be? Ну, My ви God, he can be говорите so з ним. irritating. Помиліться Goodbye, вже. Dr. Strickland. Де моя лава? Tell Edgar Swansea about... Ні, я спочатку сходжу до себе в лаву, а потім піду прогресувати сюжетний квест. Така от я хитра мразь. Шу-шу-шу-шу-шу-шу. А, ладно. І що? Ну я принесла. Чи не принесла? One unit. А, пусти. Medical desk, це оце. А, Strickland's project could be dangerous. I have a mind to report him to Dr. Ackroyd. Bring the medication or report. А про тебе я все знаю, і про тебе я все знаю. А, тобто, типу, пофіг. Ну ладно, що може піти не так, якщо... Руці підгинає смішно, коли біжить. Да, а ще дуже смішно, коли в нього глючить плащ і загортається. Щас... Да, щас не видно. Ну ладно, це буває весело. Ой, забирай свій плащ. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? I have managed to improve the mixture by diluting it. Have you ever heard of Sir Joseph Francis Olive? Or the placebo effect? No, I don't think so. Why? A placebo is a substance or procedure that has no actual physical effect. You made a placebo of my project. Why? Research has established that a placebo, as long as the subject believes in the effect, can provoke a positive physiological reaction. Really? Там же ж треба, щоб лікар це вірив, ні? And you want me to, what, administer the placebo and see what occurs? Something like that, yes. Well, I'm a bit surprised, but I trust you, Dr. Reed. Please take the key to my cabinet and put this placebo there for future use. Goodbye, Знаєте, Dr. що це Strickland. означає? Це означає, що там будуть нові шафки, які можна полутати. А кудись не туди йду, так? Да, я десь не туди йду.
Коротше, в нього поле плаща іноді загортаються і так воно і заглючує. Взагалі, напевно, не дуже хорошо так робити, як я зараз роблю. At least Strickland can't kill anyone with this formula. Принаймні він нікого не б'є. Я думаю, що якщо дуже захоче. О! Medical file. Це цікаво. Bloody Letter я вже бачила. Це я вже бачила, це ключ і файл. Мортімер Лозвік, йому 23. Що він, типу, дуже втомлений і виснажений, і в нього рани на горлі, роті і язику, але ніяких ознак грипу. Він відмовляється говорити, бо це дуже боляче. Йому треба полікувати горло і це слизова оболонка, да? Mucous membrane. Коротше, що йому спочатку треба полікувати горло, а потім з ним можна щось робити. Ну, makes sense. А хінт це типу, що в нього не грип, ну. Окей. It's locked, all right. В смислі воно закрито? Так, а тут же щось теж мені... Ось. Лист доктору Сванзі. Що, опять жалуєтесь друг на друга? Медсестра Гвінегет Бранеган. Це та, що, типу, overqualified, щоб бути медсестрою. Вона встановила діагноз і щось там виписала, не проконсультувавшись з лікарем. І оця от консервативна свинюка написала лист головному лікарю, щоб це зарепортити. Сексичка ти свинота. І типу те, що пацієнт вижив, він вважає, що це, типу, так склалися обставини, а не те, що вона просто щось правильно зробила. Сподіваюсь, що ти цей лист не відправив. От же ж. Чесна фізика і... Ну, да, плащ провалюється сам в себе. Ну, з ким не буває. Що, у вас плащі так не роблять? Ладно. Дивіться, зараз буде гарна катсцена. Надо дивитися уважно. Або ні, або не зараз. Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent.
You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stove, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading and quickly. If we don't act, Гуски, да. the Но whole борода в city мене could все be одно lost. краще. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Якщо що, для того, щоб зробити нового вампіра, треба, щоб смертний випив кров вампіра. Так що think of the possibilities – це дуже-дуже іронічна фраза в даному випадку. But the risk of infection using vampire blood could compound the situation. I know, but your blood now carries remarkable regenerative properties. With our minds and your blood, there's nothing we couldn't cure. We'll discuss this more later. Thank you for your time. Так, а що я No, мені thank хотів you, сказати? Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Ну, блін. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister. Що? Вона ж мертва. She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. Ага. Треба піти на похорон сестри. Ну, все. Так собі, звісно. Думка. От мої всі зразки для дослідження. Ну, ти подивися, я не знаю, чи там треба саме випити, чи це через кров передається. Ну, якщо на основі моєї крові зроблять якісь пігулки або якусь штуку типу, яку їм будуть колоти, то напевно ж воно в кров попаде. Новий діалог з Сванзі. А, я ж тільки що поговорила, ні? От. I need to talk to you, Edgar. А, Please do so. Do you know anything about the vampire hunters in the East End? Without a doubt, it's the Guard of Prewen. Zealots to the last man. Where do they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. що таке скьорч? They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and I, your accomplice. Але разом з тим я успішно їх хвалю от вже 3 чи 4 дні. Дуже, дуже небезпечні чуваки. Прямо зараз впісяюсь. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes, Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. А, вона його заснувала? A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fiber. If I may inquire, how did you meet her? Well, Jonathan, she sought me out and offered me the position. It's been a very profitable partnership for both parties. Логічно. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Did something happen? She seems such a very capable woman. Perhaps too capable. Nurse Crane also ran an illicit dispensary in Whitechapel. I had to ask for her resignation.
I see. Well, we'll just have to manage without her assistance. Люблю, коли там приходиш звільнятися, люди. Боже, такий цінний співробітник, як же мене так? Ну, я звільняюсь. Що ж, We'll talk later. а то пока я побежу. На похорон чи спать? Наверное, спать. У мене тут експи неміряно. Треба прокачати собі щось. Ультимейт якийсь прокачати. Скьорч, це хтось проблематичний. А, ну, має сенс. Є якась бяка. Так, що в мене є? Оцей. Ні, оцей скіл. Тобто я, напевно, не хочу вибрати ціну. Ой, да, це і на масу. Я, напевно, хочу. А тут все закрито. А тобто, якщо це і на кров, це і на тіні, то ще, напевно, я прокачаю кілька. Блін, чого тут звичайний агресивний мілі-скіл на 220 дамага, а цей на 200? Що це за фігня? Хорошо. А, і ще щось. А це вже 2000 коштує. Отак. І тут не фото. Ну що ж. Треба більше крові. Болотка понятно. Просто зараз розкачаю собі всі полоски, які є. Що баланс? Де баланс? Ти про скіли, Богдан? Так, ну, блін, мені здавалося, що типу це хуйовий баланс, якщо в тебе звичайний скіл більш потужний, ніж ультимейт, який типу ти можеш використовувати. Бачите, там recovery 99, це типу раз на 100 секунд. А цей скіл у мене recovery 3 секунди. Ну, правда, він за кров? Ой, не знаю. Подивимось, як воно буде. Disappearances in Whitechapel. Що? Там почали пропадати люди. Закрилася лікарня підпільна. Блять. Оце я, звісно, зробила хуйню, якщо чесно. Чувак страждає від бронхіту, від мігрені і від того. Ладно, ну принаймні ніхто начебто не пропав. Критикал. А, того, що ця тетя пропала. Блін. Я дурак. Я людей вилікувала. Вони тепер хелсі. В доках тепер хтось здоровий. Капець. І цих вилікувала.
І доки тепер Хелесу. Так, блін, а ви чого не пишете, як там змінилися ціни? Ладно. Застуда. Застуда і мігрень. Ну, я не знаю, що робити з твоєю мігренью. Я не вмію лікувати мігрень. Дизайнеру відніше, що краще мені. Я. Чого? А сепсису і пневмонії все одно ні в кого не було. Блін, кому там треба було ліки роздати? Оцій медсестрі і... Ага, і тому чудочку, який біля води шариться. Hello. Good evening. Good evening. Goodbye, Nurse Hawkins. Блін, що я зробила? Good evening, Nurse Hawkins. Good evening. Do you need I'm afraid I... Not under my... Thank you. Ба-ба-ба. Goodbye, Nurse. Пока. О, я не бачила цю шкафчик. Хорошо. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, Ти знаєш, forgive myself. рідко взагалі. I'll find the truth about what happened Це to us. приховуєте, що? I swear. Да, ти молодець, ти герой. От це все. Ну, я тут була. Тут щось. А, да, я тут була. Тебе треба полікувати. Хоч сюди. Hello again, Mr. Blight. Good evening, Doctor. Do you need medical attention, sir? Afraid so. In the war, I was always worried about picking up something, getting some infection. Unfortunately, I've got that fear in London now. Throughout history, some diseases have done more damage to armies than any weapon created by man. You are wise to be careful. You're working at the Pembroke Hospital, aren't you? That's a good enough reason for me and Oswald to go there. Невже геть. Goodbye, Mr. Blight. Take care of yourself. О, а тепер можна йти на клас, здається. Ще я перевірю. Ага. Local Command Post. Це з доків, це все. Це все там, де я щас не піду. Ну, да. Чекай. А мені прямо не сюди, не сюди. Вау. Інтересно. Там я ще не ходила. Мені точно сюди. Ні. Але тут є якийсь чемодан. А, все, я. Угу. Я зрозуміла, де я. Мені тут треба було обійти. О. Дистрикт статус критикал. Ну, вибачте. Крыса. I have this thirst for blood. Так, криска означає, що тут десь ничка. Комната 14 рівня.
Ти один? Ще один. Такое. Ну ладно, давайте дивитися. Спостережливий прожигу крові. Ну да. Еге, подобається щурів хавати. Серйозно, я ж збоку підійшла, я ж навіть не ззаду підійшла. Що? Сурок. А, там ще якось падає стріляє. Сурон. Ага, тобто там і тут. Угу. Ага, мені пропонують їх типу обійти, да? Апетит до щурів в тебе з'являється чи до чого? Я якби не засуджую, просто цікаво. Ладно, я попробую, давайте. А де він стояв? Він що тут десь був, ні? До всіх до кого інших. А, чудак ходить тут. Чи означає це, що цей один буде зараз? Ей! Щоб знав, як тут в засаді сидіть і мене пицять. Давай, давай свій жарт про накрутий щурів. Що ж, не стісняйся. Ще назад пішов. Ну, саїм. Але мені не сюди. Мені через річку. Did you hear me? Так, Богдан, давай розкручуйся. Не цього. Головне, що там з того боку мосту стоїть його товариш, і йому ще похуй. Все, успокоївся, конвульсії скінчилися. Молодець. Так. Привіт, кадет. Сирслі, ти мене не бачиш. Ладно. Ого. Я можу сюди зайти під цей. Карантин, заразна хвороба. Ні, не хочу заразну хворобу. Будемо дивитися вампура як кулінарне шоу. Відкрию новий жанр. Створю новий жанр. Вампур-шампур звучить як
Гарна назва для ресторану. Ні, блін, мені цікаво, але я туди не піду. Тому що я тут взагалі пішла на квест. І не треба відволікатися. В 90-ті біля парку гуртожитків поїли голубів, так вони там досі не живуть. Звісно, я б теж не жила там, де мене живуть на кому. Ой, це не був його товариш, це був кущик. Бля. Грошечки. Тут же хтось стояв. Не здавалося, що хтось стояв, ні? Ні, не стояв. А що, реально це тільки один пацан, да? А, ну блядь, я ж бачила. Сука. На могилах конкрети не лишають. Я не знаю. Я ще не була. Я думаю, що цьому хлопаку трохи пофіг на конкрети. Яка хороша хмарка темряви. О, трупак. Мені здається, що я в це граю аж надто уважно і воно не розраховано на таке, але... Ладно. А, тут я була. Слухай, я думаю, що це весела робота насправді була. От уяви, де ти що знайдеш роботу, де тобі заплачуть, щоб ти кричав і це не про секс. Що це? Де я взагалі іду? Ой, знову, блін, хтось верещить. Тут не верещать. А мені здається, що кладовище взагалі в іншому місці десь. Так а що, тут даже полутати нічого не можна? Може можна нагору залізти. О, можна нагору. А, тут теж нічого цікавого. Strong Assassin's Creed vibes. Чемодан, 2 чемодана і закриті двері. Дякую, дуже дякую. А що тут теж смішно? Люблю. А це я щас де я впаду? О, ні, я не хочу там падати. Я піду далі. Люди кричать по 12 годин на день. Це в них робота, чи їм боляче, чи вони просто кричать від несправедливості і неідеальності цього світу? Бо так я теж можу. Хто такий гуманоїд Альошенька? Чи ти про нашого Альошеньку? Опосами, да, опосами від радості. Конечно. Ніяка падла тут не стоїть, да?
Хорошо, пішли на кладовище. My dear sister, I don't know if I have the strength. Слухай, чудак, не прийдеться. Тут же, ну да, конечно. Чекайте, у мене ж там був цей квест на те, що якогось священника треба з кладовища забрати. Оце там. Рішення, давай, що було? Ладно. Це в 90-х була історія, десь в Рашці божевільна бабка знайшла прибульця і годувала його конфетками, від чого він і помер. І не відбувся міжцерковий контакт. Може, то якийсь алкаш був? Ні? Ні, якби я не знаю, може і прибулець. Endangered Citizen. Блін, так куди бігти? Somebody help. Ну, навірно, підемо Somebody help. Труп, скелет в 20 сантиметрів, то був маленький алкаш. Блять. Мені ці дитини подобаються. Так, мінус один. А що, третій сам закінчився? Клас. І ще й 3 гаманця на 3. Ще огонь. Так, давайте відкриємо двері і заспокоїмо дівчину. 20 років. Я не чула, але може дописали тільки в Запоріжжі. Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Так. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Shaoshun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Ага, їй потрібно на кладовище. Ні, але вона хоча б здорова. Тут щось є? Я розумію. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? This man's far too old to be Samuel. Ого. Ну, тобто я розумію, що якось там погано, It's напевно, locked, all right. з мертвих щось знімати, але... Ой, оце схоже. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Хоч так. Що мені тепер пишуть? Inspect the bodies. Ну так я... ще це є. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. Так, ну, тут закінчується. Я ж не полізу в вікно. Ні, я не полізу в вікно. Біла нацистська каска. Яка така каска? Ой. Щось я не то можу. Unknown event happened. Ну, блін. Мені ж добігти туди треба. Ладно, що мені показує Blood Investigation? Що це ще десь таке? Ну, вибачте. Сувора мода. Що? О, привіт. Хрю-хрю. Нам-нам. Ох, щось ось тут багато. То криса.
А де твій дружбан? Клас. А у вас щось випало? Ну, вам не треба, ну добре, я зберу. А, що я звідси прийшла? Попалю, схоже. Ну, може, да, може схоже. Мені ж подобається, як тут могили так легко ламаються. Просто дерев'яшку однією вдарила, і все, і вони такі, ой. А! Ну, а камеру дайте. Все, нема більше. О, закінчили, так? У вас нічого не показало. О, тебе показало. Ой, ви теж мене помітили, так? Що ж ви, блін, такі уважні? Це гарно такий, да? Я таку що? Та ти... Я вам повилазу. Ой, блядь, скільки вас? Ну, що ви тут? Оу! Що ж гарно таке? Що? Так, ладно, я не поняла, який Blood Trail мені треба фоловити. І де була ця тетя? А, я заблудилась, помогите. А це сюди було трейл чи? Да. Так, блін, де ви кричите? Ага. Це якась будівля? Да. As I feared, Samuel no longer preaches the good word. Двоє, да? Двоє я справлюсь. А, це самі. Ой-ой. А як це працює? А коли його йобне? Personal diary. Ну, давайте почитаємо. I can't believe I'm doing this. Блін, ти ж це не перший раз робиш, чудово. А, блін, personal diary у мене в інвентарі було. Бла-бла-бла, і чим все закінчилось? Я потім почитаю і розкажу. Ну, зате я знайшла якийсь клю. А, він же вбив обліки. Клас. І людина хороша, правда?
Ну ладно, ну пішли. Що? Тут ще не була, тут дружба. Ну, привіт, дружба. І бувай. Що? А. Блін, тут не пишуть імена на трупах. З одного боку це логічно, з іншого боку це трохи... ну, я не знаю. Коротше, вони втратили можливість зробити дуже депресивну штуку, тому що в Be Happy Few на трупах, які типу просто лежать заради лута, пишуть імена. І це таке трохи демотивує. О, де я? А, це... це якийсь хайдаут, прикольно. Тут зачинено. Ось. Тут відчинено. А я щось не дуже хочу туди йти. Це крафт, це набої. Ладно. І пішли назад. Тут що? Так, підождіть, а самов'янна кладовище я знайшла, може мені вже можна. Да, можна вже піти на квест. Я думаю, якщо тут знову ніякі красавці не будуть стоять і лякати мене, і кричати. Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Да, я думаю, мама буде трохи в шоці. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Це якась дуже сумна сцена, але дуже красива. Але мене радує, що англійські священники теж непонятно розмовляють на похоронах. Що вони знають, що це він був? Ні, вони не знають, що це він був. And stick her here in this cold, god-awful place. These are the legal requirements for the epidemic, madam. Avery, I feel so tired. Хто такий Ейвері? Please take me home. Yes, madam. Це не схоже на чоловік, це і дворецький. Вони не знають, що це він її вбив, але він же виглядає, ну, типу, як вампір і... я не думаю, що просто невиспана людина виглядатиме отак. Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it.
Так, а може він бороду теж відростив вже після того, як став вампіром, і мама така, блін, у тебе ж завжди було 3 волосини. I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. I wish the tears would come. But I'm empty. And I feel a hypocrite. Let your pain run free, Jonathan. Don't smother it. What you feel is your humanity. Don't be so quick to lose it. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. I'm learning. Every night is a new lesson. What I am, what I must do to survive. But my sister, she shouldn't have suffered because of my weakness. Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. I'm not a religious man. You should know that. This is not about you forgiving yourself. This is for her. This is you telling Mary how sorry you are. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. Сюди. А що? А вона наступної ночі з'явиться від цього чувака. О, і це вже десь тут. Припустимо. А чого комусь хрест поклали, а комусь не ворона, тільки що налякала. Я розумію, що це просто ворона, ну... А, стоп, там не було вже. Ой, це прівани. Це прівани. П'ятнадцятий і 16. Це гроші. Я не знаю, на що я підбираю всі коробочки з грошима, ну хай буде. Ворони можуть плакати як діти. Це підступно насправді. У мене в батьків у дворі жила ворона, яка вміла м'явкати як кіт. І вона просто, ну, типу, десь м'явкала, чекала, поки прийдуть люди, покладуть їжі коту. Казалось би, коту. І потім жерла. Купити зброю за ці. Так я ж наче купила в нього дробаш, ні? Я просто не ходжу з ним, тому що в мене є палка.
Ну, я ж купила Мільтон шотган. Але в мене є палка на 145 дамагу і на стан. Як? Да, ворона дуже крута. А я не розказувала тобі про про ворон в берлінському зоопарку, які зрозуміли, що можна жити за рахунок свиней. Там, типа, коли свиней кормили, вони приходили, ждали, щоб свиням насипали їжу, а потім там кожна ворона вибрала собі свиню, клювала її тако в шию. Ну, свиня, типу, вирішить, куди стікає, ворони в цей момент жруть. Поки свині десь бігають. Так, коротше, треба повторювати, поки ворони не наїдяться. Потім, як вони наїдаються, вони таки дозволяють своїм цим. Таки дозволяють ще й свиням поїсти. А потім вже, коли всі поїли і всі довольні, ворони знову... Вот, а потім, коли вже всі поїли, свині знову сідають... Ворони, господи, що я кажу. Ворони сідають свиням на шию, знову їх клюють, свині вирішають і бігають, а ворони на них катаються. Типа це там якісь вчені сиділи, щось досліджували, коротше. Вот. І помітили, що ворони мудики. І... Ось. Я можу щось проаналізувати, і в мене будуть якісь нові. Сироватка на стиміт – це хорошо. І ще гроші – це теж хорошо. І... ой. А я тут ще не була, да? Да, я тут ще не була. Ну, пропустимо. На мене ж тут ніхто не нападе. And off to church he goes. Oi. A newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Чому він такий здоровий? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn them and abide by them, or I shall return as your judge and jury. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Щось мені це якось не подобається. Вас двоє. Блять, на що ви мене помітили? Сиділи б собі спокійно з цим. Це котик. Плаче, вона хоче, щоб її випустили на вулицю і пішли з нею погуляли в під'їзді, але ніхто цього щось не хоче. Ой, такий типу підстрибнув, а потім він так такий, извините. Хуй ти ж спокійно.
Ух, це було несподівано і... Що ти кричиш? Про тебе вже питають. Ти довольна? Ну що, я туди взагалі пішла? Ну ладно, пішли в двері. Hello, sir. Sorry to disturb you at this hour. I'm a doctor inquiring about the epidemic. May I come in? A doctor, you say? No, thank you. Нічого ще. All right. I shan't insist. Goodbye for now, sir. Я дарма сюди прийшла і мені дарма тут вбили, да? Ви це хочете сказати. Ладно. Хорошо. Я запам'ятала. Мейсон Свенборн. Я даже не знаю, что ж вы все так... Із мого досвіду головне саме чисто ревера. This is not good news. Так, того, що в нього є хрест, і в даному випадку хрест тверезості працює. Фух. Пішло. Да, пішло в це. Да, не кажу, хоч десь він знадобився, але я щось із цього не сильно рада, якщо чесно. Все, хто там іде? А, окей. Тук-тук. Нікого не буде. А ти ж пацан, який хоронив мою сестру. What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, Да, I не know. знаю.
I've forgotten what I wanted. I don't know. Щось мене поплаває. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. I've no need for a kind ear, only a moment of peace in God's house. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. Я можу це організувати. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? Мені так подобається його вухо. She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? I killed you. There's no excuse. My dear Mary, forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. Life. Так, я можу не це. Що все Твіттері попало? А що, в Твіттері не люблять церкву? There. I confessed to that vicar. Do I feel better? Only time will tell. Так, а де цей психічний? А, все. You are blinded by your false faith, imprisoned by your daily routine, unable to see the true horror around you. Типу, дома ні печі не треба, можна просто в Твіттер зайти, да? Так працює. Soon the time will come when you will all be judged for your sins. Even now, he judges your words and actions. The wars of men should not be your main concern. The disease upon us is not an accident of nature, but the punishment of a divine will. Good evening, Mr. Whittaker. It's Father Whittaker, my son. Oh. So, are you still lost in your rational delusions? Oh. Have you recent news of Nurse Crane and her dispensary? If you propagate the devil's work, you'll perish by the devil's work. Such is the law of the Lord. Нічого не понятно, але ти там не хворий, звичайно. Не хворий. Я не згодна, але... Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. A dream of a dreadful and laughing queen covered with blood, sleeping with the dead and feeding on the fear of the dying.
Що? У нього, типу, глюки були, і він відправив. A laughing queen dressed in blood. Tell me more. This epidemic is her feast, the announcement of her return. Against her, science is no more than a child's toy. But who is she? She is the mother of harlots and abomination of the earth. She is Babylon, drunk on the blood of the saints. Tobias Whitaker, confess why you burnt those people alive. I have done what no one was ready to do. I will smite the flesh of the unclean to protect the righteous. You're not the savior of London. You're just a glorified sadist. I take no pleasure in this awful cleansing, Dr. Reed. I am only driven by the thousands of innocents I save each night. You are just another heartless murderer, exploiting the epidemic to kill with impunity. No! No. The only way to contain the spread is to strike at the source itself. The proliferating sick. I have found Samuel, your disciple. I am afraid I have bad news. I already expected the worst. He should already have come back. He is dead, isn't he? Yes, he is now. The epidemic took him. Samuel steadily made donations to our cause. He would have rewarded you himself if you'd found me in that awful cemetery. Please accept this money. Your disciple, Samuel, stole from the dead in Stonebridge Cemetery. I have proof of his crime and proof of his death. No! Samuel was the best of us. So devoted, so zealous. He gave all he had for the cause. He tirelessly preached the good word. He defiled the dead with his petty thefts. That's how he financed your misguided crusade. Think what you will. When this city is saved, he will be praised for his devoted fortitude. He walked boldly into the mouth of abomination. Your precious Samuel used you. He was an immoral crook. If that's true, then he will be my burden to bear during this endless night. I have heard enough for tonight. Goodbye. You again? What do you... Have you recent news of Nurse Crane and her dispensary? I saw her wandering the streets. Yesterday, I think. She didn't recognize me. People say she's lost it. It's a sad story. Goodbye, Mr. Peterson. Hello, young man. I'm Dr. Reed, and I would like to ask you a few questions. May I enter, please? Sorry, no, sir. My father does not like people entering our house, you see. All right. I shall leave you alone. Fancy Bob. You never... Do you have any news of Nurse Crane and her dispensary? It appears those who dare to get health care from that bitch are never seen again. Something fishy going on there, for sure. Joe Peterson. He's the villain here, isn't he? But you seem to know each other. I've known Joe for years. I
I saw him box once or twice. He was a friend then. And these days, he's just another thug. What can you tell me about Mr. Peterson? Besides his behavior toward you, obviously. Colossus Joe was a decent boxer, good one even. But after his wife passed away, he found every excuse to stop training. Just wanted to pick fights with everyone. It's never easy to find a new path in life, especially after the loss of a loved one. But crime is certainly not the best option. We've all had some rough times, ain't we? But most of us don't use our fists to see us through. Це правда. And no one has ever stood up to this thug. Nobody would be fool enough to stand against a wet boot boy. Так, кошка, давай, пали. Вона мені просто закрила рівно от частину екрану з діалогом. Так, іди на ручки. Все, сідай мені на плече і будемо так сидіти. Бачите, вже колабу роблю. Right then. Show me what you have. Що в мене є? Так, вони не могла на щось. Can be recycled. О, можна йому продати. І браслет можна. А, блін. Can be recycled. Хорошо. Так. А, він мене просив знайти йому. Ось що. Ось. You're late. Where's my money? Я хоч правильно роблю? Ні. Навіщо? Це... Що? Ні. Це не щурі. Це друзі, які кажуть вам. Кого вони рівня 12-го? Ай, нормально. Ти ще не запевнишся. Так, тут ми все зібрали. Тут я все зібрала. Окей, добре. А мені туди не. Ні, закрито. Я обійду. От, напевно, там, де рог скали, там є прохід. Конечно, там є прохід. Давай пишу. Криво экстерминатор там происходит. Класс. Не, щоб просто прийшла, просто забрала. Все, і пішла. Мені треба це. Не, ну я розумію, що я ж таки там вампірюка страшний. Звіриться, там все можу. Нема?
сокира. Сокира це добре. Ой. This could be the box Lewis thought he lost. Huh. There's a letter inside. Драма. Так, давайте почитаємо летеру. Берет, це не просто сказати, бла-бла-бла, ми не можемо це продовжувати, принаймні я не можу продовжувати, якщо Джо про нас дізнається, то він тебе вб'є, бла-бла-бла, прощавай, Джейн Пітерсон. Тобто він мав романтичний зв'язок. Дійсно, що ж не посралося? A love letter from Joe Peterson's wife addressed to Barrett Lewis. Who should I give it to, I wonder? Я не знаю, якщо чесно. Але так, якщо подумати, то в цьому районі і так все погано зі здоров'ям. А якщо Джо заб'є Берета, то буде ще гірше. А тут і так типу критикал. Я би обійшлася на зайвий жертв, якщо чесно. Ой, там ще одна була ручка. А я все одно тільки через верх не можу йти. Ну, добре. Привіт, твій ручка. Силою. Фу. Фу. Бля, на 10-го рівня так легко б'ються. Аж не цікаво. Так. Ще щось блистіло, не? Ну, краще блистіло. Блищало. Українською це блищало. Burn it, boys! Я ж забула, що я можу бочки розвалити просто. Окей, ж могили можу цією палицею розвалити. Але, здається, я тут вже все забрала, не? Можна ж тут... Десь дитина плаче. Це було кричить. One way or another. Please, Joe. How long have we known each other? Fancy buying something, sir? You never lose your focus, do you? I found this box in an abandoned building nearby. I believe it belongs to you. Let's have a look. Yeah, this is mine. So, you faced those loons that roam around there. Extraordinary. I suppose I was lucky. Luck is a commodity round here. Yours should be properly rewarded. About this package, it's not just tools and trinkets, is it? I want to be rude or anything after your kind gesture, but it's none of your business. Підтяжка. Та да, тут взагалі він вдягається дуже прикольно, незважаючи на те, що тут начебто якась пизда. Barrett, you had an affair with Joe's wife, didn't you? Yeah, I did. She's the only woman I loved. My first regret is that she stayed with Joe after Harry was born. The second is I never shed a tear when she died. Did you ever try talking to Joe? Never. But I suspected he knew everything, even without knowing it.
and he decided to make me pay in his own way. Do you mean you're Harry's father? No one will ever know for sure, and it's better that way. And I don't believe I'd have been all that bad as a dad. Може, цього не дізнаємося. Goodbye for now, Mr. Lewis. Цікаво, а цей знов? You again? Goodbye, Mr. P. З пацаном я ж все ще не можу поговорити. Hello, young man. It's me again. May I come in? I told you before. Your father is worried about you, boy. He asked me to look for you. So my father actually worried. Is there only pain and suffering in this world? А чого тебе незнайомих людей не пускать? От, треба було слухати. І що, тут теж нічого нема? It's locked. Конечно ж, закритий, тут кому, там є гроші. Чого я ні на що не трачу гроші? Job refusal letter. Брошурка професійних мисливців на вампірів. Job refusal letter містеру Петерсону написали, що він хотів працювати в доках, але йому відмовили, тому що вони не хочуть мати справу з чудаками з бандою. Розумію, в принципі. Дивно, звісно, що в них, судячи з усього, вистачає робочої сили, що вони можуть просто комусь відмовити. May I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? Блін, якийсь дуже симпатичний трохи. Do you need a... Yes, I do. I feel so tired. I don't know if it's the epidemic, but everything seems so hard. Звучить як корона. You'll feel better with this. But you need to get a grip, young man. Medication alone won't cure melancholia. I'm not sure I'm happy with the idea of living long in a world like this. But I thank you for your concern, sir. Have you any recent news of Nurse Crane and her dispensary? Nobody dares to enter the dispensary now. Rumors say the nurse has gone mad. Oh. How do you feel? I'm fine. I mean, it's not easy every day, but I'm fine. I'm just tired of being sick all the time. If only I could be tough, like... Well, you know. Speaking of which, what can you tell me about your father? My father is an idiot who makes idiot things. That's all I have to say. Forgive my bluntness, young man, but you don't seem happy living in Whitechapel. Why should I? I never wanted to come here in the first place. It was my father's decision. And look around you. Does this look like a nice place to live? This place is awful, I agree. But does that not mean your situation can only improve? That's exactly what my father says. Harry, you should be grateful for what you've got. But I wasn't even consulted when we moved here. Блін, скільки тобі було, коли ви сюди переїхали? If life here is so terrible for you, why don't you just leave this place? Have you ever spoken to your father about it? I don't go outside. It terrifies me so. I went outside once without my father noticing and I saw terrible things. Bloody and frightening things. So that's why you stay at home all day?
For fear of the epidemic? I'm not afraid of disease or death, Dr. Reed. It's the living I'm afraid of. Чи я його просто зніму і він не буде страждати? Do you remember when Barrett Lewis was close to your family? To your mother? Not really. I was too young. But I remember it was a happier time. Mr. Lewis was funny. He often had dinner with us. Why are you sad then? Because it hurts to remember a time when my father used to laugh and smile. It hurts to realize he's as sad as me now. Може вони просто помиряться і у нього буде два папи? How was he towards you? He was nice, I guess. He never forgot my birthday. He always offered me books. I liked books. Your father and Mr. Lewis used to be good friends. What happened, Harry? I was young then. I don't remember Mr. Lewis ever coming back again after my mother died. Or was it after my father started bullying him? I don't know. Have you tried speaking to Mr. Lewis about it? I don't go out often, but yes. And he scolded me and told me to leave him alone. I guess my father frightens him too much. Блін, в грі стільки страждаючих юних чоловіків. Да, причому страждають тільки такі от юні, а ті, що дорослі, вони просто беруть і пушать. Я теж помітила. But you are not responsible for your father's actions. Am I not? Dad always says that he joined that gang for my safety. So if I wasn't born, people wouldn't be worrying about Colossus Joe. А оце от якось вже не дуже здорова штука. Would it ease tensions with your father if he got an honest job? Because he tried, you know. I can't say. I'd be glad if he dropped his thuggish activities. But I'm not sure it would be enough. Why is that? Sometimes I suspect it's me, Dr. Reed. Or it's this life. It's like I can't find my place. Goodbye, young man. Take care of yourself. Is there only pain and suffering in this world? О, я з ним можу поговорити. You again? Why do you keep on working for the gang, Joe? You know it doesn't suit you. It's true, I hate this job. And I know I made some bad choices, but I'm a wet boot boy now. People won't forget it. You could leave tomorrow. Start another life in another town. That's easy for you to say, Doctor. We are poor. My son's weak, and there's no way he'll endure another disappointment. Harry doesn't seem happy living in Whitechapel. Why did you make him come here? I've always put my son's interests above everything else, whatever he may think. Our house is small but affordable. The walls are thin, but the door is solid. You really love your son, don't you, Mr. Peterson? He's my pride and joy. Even if he hates me for the choices I make and pushes me buttons more than he should. Do you have any regrets? Only one. Not to have my beloved wife by my side. She died when Harry was little. My sweet Jane. She gave the boy confidence. Since the criminal nature of your job means you could be arrested, are you not afraid of what would happen to your boy if you were? No one will ever take my son away from me. If that ever occurred, I'd hunt the bastard down and rip off his head with my bare hands. Але насправді був би хороший варіант, якби вони з цим з Беретом помирилися і були б, типу, два папи. І якщо цього чувака заарештують, то була б ще якась людина, якій не пофіг на його сина, і яка б за ним приглядала, ні? Не прописали в сценарії? Goodbye, Mr. Peterson. Come on, take a look. Don't be afraid. Fancy bar. You never... З тобою... Що вже? А, ні.
What do you know of Harry Peterson? The boy seems so fragile. Not like his father at all. Harry's a good boy, but he spends most of his time complaining. He's had it tough, all right, but he needs to grow a pair. What troubles him exactly? Well, despite being his father's son, almost everything, I think. He never wanted to come to Whitechapel in the first place. Hates this place more than most of us. Може він просто Right then. твій син? Show me what you have. Там, здається, якісь деталі треба було. Мені здається, що я тільки що дуже тупо просрала купу грошей. I should never have taken up my father's business. О, до Даріуша треба зайти і... до цих чуваків. А Даріуш був отут. Що там за unknown event? Так, це ж тут, так? А, я щось стримаюсь. Давайте підемо через будинок. А де Даріуш? This is despicable. А де Даріуш? Щось мені це вже не подобається. А я так обережно не повинна. О-о-о. Здається, я не найкраще рішення прийняла того разу. Не, ну допускали, я, конечно, давайте помочу. Ну, блин. Ух ты! Так. Ай, ух, сука. Все-таки замечу.
знаю, що вона не пропала, а тепер я точно знаю, що вона поїхала. Не дивіться, яка красуня. Піду звідси. Має бути петрикор. Петрикор — це оцей от запах дощу, не? Ну, чи асфальту. Так. Але де Даріуш? Я взагалі-то прийшла його полікувати. Де тебе шукати? Good evening. Goodbye, Miss. Не буду вже питати про диспенсері. Good evening. I'm afraid. You don't. Oh. Treatment for migraine required. Ну, вибачте. I will see. A gun? Так, це десь 30. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. Да, у мене є. Do you need assistance? Please. I'm feeling tired these days. There you go. Let's hope nobody steals it from you. Very funny. Goodbye, young man. Що так? Типа факов? Чи ой, дуже дякую вам, дяденько, за ліки. Вона ж мене завалить, мабуть, якщо бути з 4-го рівня, ну? О! Ай. Так, ці всі розслідування були пізно, ну, в смысле, далеко. Піду-ка я звідси. Ну, звуки, конечно, да. Так, чекайте, я всіх полікувала чи ні? Всіх, кого могла. Бо я, блін, не знаю, де далі вже. А, hello. 15-й. 15-й. Щось так багато. Ах ти сурак. Давай, розкручу свій хрест і ти... О! Це ми якось простіше. Ух! А хто тут стукає? Ладно, мені що?
тут собі. Його тут звуки такі страшні, я прям не знаю навіть. Вже ти ж не... Що? Не, ребята, я... Ага, це щурю. Так, не помните, що я и главное в том, чуваку вообще похер. Просто максимально похер. Не, не то, щоб я пожалілась, чи що. Крутила на прес, да. І тут головне, що підійду ззаду і... Скажу, таке нормас. Давай, обійди. Ну, собака. Ну, хто? У нас там двоє. Троє. Та я думаю, що я маю впоратись. Так, а як їх? Що? Так, швидко. Ще там служить здоров'я від це. Що мене трошки покопасило. Тож ці хрести, блін. Я не знаю, як вони працюють і чого вони тут добре працюють, але... I am not happy, так сказати. Да. Ти так просто постоїш, а я до тебе щось підійду і скажу «Бу!». О. Не те, щоб це було прям не цікаво, але я щось розраховувала на більше екшону. Що, сюди десь треба було? Туди нагору треба було стрибнути? I have this thirst for blood. А, це тут в мене була ночка. І... А з того боку... Ну що, будемо битися? This is no place for you, sir. Stupid beast!
Bloody leech! He's dead! Watch it! Я ж лікуюсь. Ой, а я думала, я собі здоров'я теж лікується. Що? Ага. 17-й, 16-й, 15-й. Відновила вже все. Іде. Так. Still the reports leading to Pembroke Hospital. Блять. Ух ты! Падло! Вистихали. О, так. Можна подихати, можна заспокоїтися, да? Вогонець забрати. Грошиків забрати. Рок скал. Ну, не найприємніша компанія, але... Так, подожди, а якщо... А це все, що є в домі? Я що, не туди зайшла? Чекай, де там же сходи мають якісь бути, ні? А тут ще внизу якийсь двір. Я ще не з того боку зайшла. Схоже, що да. Ну що ж. Єдине, що мене в цьому радує, що моби не розпавняться, якщо я їх вже замочила цієї ночі. А тут мені таке сюди під міст треба було. Да. Давайте попробую цього замочити. Одного. Він же один, да? Да, твої друзі від тебе не прибігли на допомогу. Отакі от друзі.
Чемпіон. Ти що? Ох! Падло. А звідки він взявся? Цей великий. А чого не цей? Ні, блін, а звідки він взявся? Куди мені? Туди, туди. Я взагалі де? А, тут там мені не сюди, мені сюди. Так, а чого не... О. Собівся як краще. Та ні, ну мені ж туди в той двір, то я... Може я десь якийсь балкон пропустила, де застрибнуть? Ух! Я думала, вони вже тут. Ой, бляха. Ні, ну ладно, більше експо. Богу експо. Товариш його такий, а ні, нічого не чую, нічого не бачу. Ну, подождіть, отак і от сюди, ні? Щось я нічого не розумію. Чи тут десь треба було пройти? Ну тут же нема нічого. Тут ж тільки сюди прохід. Блін, ви тут всі відреспавнились? Вже тут троє було, правда?
найобідніше зараз, те, що я в іншому сейві закінчила цей квест. Там що це за двері? Що він хоче взагалі? Ну, ладно, можна і сюди зайти. Хто що хоче взагалі? Вампір? Дивися, колись давно в лікарні я познайомилася з пацієнткою, яка вважає, що вона вампір. І вона вважає, що за нею слідкують. Я пішла, подивилася в те місце, типу, звідки за нею слідкували. І це були оці от прівени, яким розказали про те, що в лікарні є вампір, і вони такі: о боже, боже, там вампір, треба прослідкувати. І написали, типу, що да, ми знайшли підтвердження того, що там вампір. І тепер мені треба знайти їхній, ну, типу, головний пост. І там, ну, коротше, і забрати папірці. А тепер мені ще цього дуріка треба врятувати, бо якщо я його зараз не врятую, то він помре. Ну так, приблизно так вони і обізвали мою лікарню. Вот. І воно там, коротше, десь в дворах, цей головний штаб, я намагаюся його знайти, і ніфіга не виходить. Як красиво. Все? Есть? Petition letter. Містер Бейтс must stop. Це чудак, який живе, ну, не живе, працює в мігрантському районі, оце цей мігрантський район, і він здає житло мігрантам переважно з Румунії, але я думаю, що з інших країн. Також за якісь дурні гроші, і вони от написали петицію і вимагають, щоб щось помінялося. А тепер його якісь скали мучають. Скали це, ну, формально теж вампіри, але це, типу, не ті вампіри, яких, ну, от як я, це вампіри, які трохи поїхали кукухою, давайте так. Ну, як трохи. Він один. Або я лише їх буде багато. Що, все? Ого. Блін. Я просто пам'ятаю, що ці лисі вампіри, вони якісь дуже дерзкі. І дуже складно вбиваються, а це якось швидко. Аж приємно. Вам порядник з Твіттеру? Я не знаю, може, да, я занадто мало отожу в Твіттері. Чим більше ти розповідаєш, тим менше хочеться. Здрасте, дядя. What? It's all right, sir. You're safe now. Oh, a fellow Englishman. Thank you, sir. For a moment, I thought those bloody heathens had killed me. What are you doing here? This place is not safe. Yeah, it's a cesspool, but it's mine. I came to collect some overdue rent, but those who still live here have gone completely bonkers. You're very lucky to be alive. Yeah, filthy immigrants. Fucking savages, every one of them. And now with this bloody fever, they're just animals. You can find safety of sorts in Whitechapel. If you're quick and cautious, you'll be able to avoid the savages.
Ти хвор, але я не можу тебе полікувати. Ну і чорт з тобою. Заберу твої гроші. Ти забираєш гроші у чесних мігрантів, а я заберу твої гроші. І ну, мігрантам я їх, звісно, не віддам, але ми будемо вважати, що це This is справедливо. Braille. I need someone who can read this. Так, я знайшла вже 2. Ні, 1. Ну, 1 так 1. Мені здавалося, що це вже другий шматочок тексту Брайлю, але... Ну, ні, то ні. The door has been unlocked. А тут, я здається, вже все. Так, треба знайти головний пост цих мисливців на вампірів. Я ж вже це робила, якого чорта я не пам'ятаю. Ну. Ось що. На правильно. Ну, в смысле, на північний. А, ні, так от сюди. Ну вот, там же зверху хтось є, як туди залізти? It's a leech! Hit it! Too fucking fast! На цей раз хлопці щось якось веселіше закінчилось. Ну вот, він же тут зверху. Як я туди попаду? Може це двері? Це не двері. Може це двері? Ого, ого. Я щось не розумію. Ладно, піду додому. Бо я, очевидно, щось не розумію, і я щось, якщо чесно, не дуже хочу. Ой. Пока, дружочок. Remorse and pain are precious when binding you to the earth. You. I remember you. Ой, блін. Мені треба до цієї фігури підійти, так? Чого в мене якісь нехороші перечуття? Так да, тут взагалі гра дуже красива. Чутка моторошна, но красива. Fear be gone. I would harm
No child of my making. Арсен Борисович, це ви? This is your doing. You made me this creature. What are you? I am the land. You are our champion. Riddles and rhymes. You took my life. Now you insult my mind. Be stilled, my child. I bring understanding. Поки не похоже. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, an older rage, brewed in a cauldron newly forged. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. Дякую, дуже понятно стало. I've had enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. Meet Edgar Swansea. Окей. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision in my mind? Maybe Edgar can help me with this one. Може. А може і ні. У мене закінчився кодеїн і гранат. Я розумію, що пермангранат, але я читаю як помгранат і мені весело. Good handle part. О, а може цю штуку розібрати? Що таке рівід? Я не знаю, але в мене його нема. Так. Не. Коробка таблеток — це дуже специфік. Ну, блін. А, от зараз буде. Зараз буде красива сцена у головного лікаря. God protect us. You've got a leech in the hospital. Yes, my hospital. My mission is to heal while you go about warring. You've set the table for a snake. I wonder why there's venom in your food. I'm growing tired of your song. You're a woodsman, McCallum, not a doctor. Return to your hunt. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. You can't hide from the god. Leave him, Jonathan. This is sacred ground. Neutral territory. And I just had the carpet cleaned. І саме цей аргумент спрацював. By the sacred stone, this is very bad news. Bad news indeed. Доктор Едгар. О, в тебе нові.
Блін, я думала, що це нові папірці з'явились. Ну. What happened? The hospital has been attacked. We have injured patients, at least one dead and several missing. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. Are you worried about the situation or your reputation? Now is not the time to think of oneself. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us. We must restore order, and quickly. You mentioned a dead patient. Who is he? She, Jonathan. She was Miss Harriet Jones. Oh. I found her room like a slaughterhouse. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. А, ні, подождіть. Харріет Джонс — це ж та, що орала про проституток і наркоманів. Ну, погано, звісно, що когось вбили в лікарні, але її не жалко. Very well. I'll help you. I know this place means something to you. I have noticed how you suppress your appetite when around the staff and patients. You need to know you can trust me, Edgar. I do, dear fellow, I do. Please then, tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? Well, they are not far wrong. The hospital is almost crawling with vampires. McCullum is a fanatic. The Guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. Фух. Find Sean Hampton. Sean Hampton lives and breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks. Логично. А на що я наверх пішла, то вже не можу. А я бачу ці коробки. Disgust on every street corner. The daily routine. Іл. What on earth happened here? Іл. Ну... Оце, коротше, була палата Харріет Джонс. It's here again. Good evening, Nurse Я Brennan. щось про Good evening, неї Doctor. дізналась. Нова, здається. Да. According to the report I read, your unprofessional conduct put a patient in danger, Gwyneth. That's not true. I know when my patient's life is at risk, and I'm more competent than a lot of doctors that I know. Problem is, I'm a woman. I don't see what your gender has to do with your abilities, Nurse. Yes, nurse. Because I'll never be a doctor, no matter what my skills. I could make a decision that could save a life, but oh no, that's unbecoming conduct. Have you heard of Elizabeth Blackwell? She was the first woman listed on the UK Medical Register. Change is slow, but it will come. And you will always have my support. To have the right to study shouldn't be determined by sex, skin, or wealth. Да. That's all I'm saying. Да. What can you tell me about the recent events in the hospital? That Mr. Hampton killed Miss Jones in her room, then ran away. And did you see all this? No. I was working by the tents when it all happened. I only entered the room when they asked me to clean up the blood.
Where is Miss Jones's body? I don't know. I'd imagine the morgue. It all happened so quickly. Did you see Sean Hampton leave the hospital? I think I saw a silhouette exiting the hospital gates after the shouting started. At first I thought it was someone who was just scared, but well, maybe it was him. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Тут що-то ще гірше. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. What can you tell me about the recent commotion in the hospital? Everybody's afraid. Death has always been a frequent visitor. But murder? How can we cope with that? As a nurse at this hospital, it is your duty to deal with these things as best you can. Yeah. Until it's my turn to have blood spread all over the walls. I entered the room first, Dr. Reed. I've seen what that monster did to the woman. Goodbye, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. Can you tell me anything about recent events in the hospital? Oh, goodness me. This whole story is such a shame, sir. I have no idea how it happened. What are you talking about? Poor Miss Jones. Her body is missing. Someone stole it. Ow. Miss Jones's body has gone буде ще missing. один вампір? Yes. The body was brought here this morning. And now it's gone. Who could have stolen a corpse? That's exactly what I asked myself for the whole day. Who could do such a thing? These are terrible and shameful times, Dr. Reed. Ваші ставки. Please show me what you have to sell. Of course. It... Ось то не можна, і тут все ще закрито. It never ceases to amaze me how you, the dead, seem peaceful and Так, щось там вже багато часу. Тому що я зроблю? Правильно, я ляжу посплю. А потім сама ляжу посплю. А ви підписуєтесь, якщо ще не підписалися, бо я планую це дострімити до кінця. А потім, можливо, ще раз переприти, якщо раптом в мене не вийде погратися за позитивного вампіра. Тому що одну фігню я вже зробила і, можливо, запорола собі проходження. А може і ні. Що там, як це називається? Лайк, підписка, колокольчик? Ні, треба якось щось українською придумати, щоб так само гарно звучало. Але на харді, та блін. Я не знаю, чи то нормально на харді буде проходити. Треба Марти спитати. З іншого боку, я вже буду... Знаєш, я вже буду знати сюжет і буду знати, коли, в який район ти пише рано. Подобайка, підписа... Не знаю, треба подумати. Да, оцю штуку. Цю штуку, напевно, да. Оп, і... А в мене немає 3 штук. В мене 15 експів. Клас. The Halloween Night. І всі вилікувались, і всі цей... Херія Джонс пропала. Ну то таке 99% здоров'я.
Клас. Папа індійської кобри питає, чому на 100. В доках. А, цей чувак одужав. А в доках теж все нормально. Оцих чудиків не знаю. Але, Тут похворіли. Це погано. Ти... Ні, ну ладно, фатіг я вмію лікувати. Здається, цей чувак скоро здохне. Звісно, дуже шкода, що так вийшло. Де Дарюш? Ну, стейбл так стейбл. А то хто? А, це я його готувала. Ну ладно. Окей. Все, дякую, що були зі мною. Приходьте ще. Па-па.